це Україна, стверджують художники з усіх куточків нашої держави, у тому числі і з Криму. 80 робіт 20 майстрів пензля представлені в Миколаївському міському палаці культури та мистецтва. У дні святкування 25-ї річниці Незалежності України митці виступили з акцією «Показати, що попри всі намагання поділити Україну, наша держава єдина». Ми всі ж патріоти України, бачите, зараз такий час, що треба щось протиставляти східній агресії, їхній такій агресивній діяльності на культурному поприщі нашої країни. Ми повинні проводити популярні свою боротьбу на культурному фронті, ми повинні теж культурні акції проводити, патріотичні, щоб люди не забували, що Крим до сих пір для нас є в наших серцях українським. В'ячеслав Перета в Миколаєві вже вдруге. Мав тут свою персональну виставку. А от Леонід Запоровський з Чернівців навчався живопису у сусідній Одесі. За ці дні, що перебуває тут, вже встиг написати миколаївські краєвиди. Порівнює їх з Кримом. Останні для нього – це своєрідна художня Мекка. Я в Крим їжджу десь, як закінчив інститут. Я в Одесі закінчив, це десь з 90-го року їжджу в Крим. І так, ну, весною на цвітіння і осінню на червоні виноградники, це як закон, а так, ну, буває, що і більше було. Ну, це, звісно, до відомих подій, зараз ні. Відкриття цієї експозиції відбулось нетрадиційно для міського палацу культури та мистецтв. Здебільшого церемонії відкриття тут камерні. Цього разу звучала музика, відома пісня «Джамали», її виконали солісти ансамблю «Южний патруль». Але на цьому сюрпризи не закінчились, особливо для юних художників. Тут відбулось нагородження учасників конкурсу образотворчого мистецтва «Моя неосяжна Україна». Это работы, ну, скажем так, начальная ступенька профессионального искусства. Именно поэтому выставка имела такой успех. Сегодня продолжение, сегодня награждение победителям. Ох, нелегко пришлось членам жюри. Інтригу тримали до останнього. Учасники хвилювались, поки слухали вітання від представників влади та гостей виставки. Нетерпіння посилювали й нагороди. Крім дипломів, на переможців чекали картини відомих українських художників. Таких подарунків на міських конкурсах ще не було. Два місяці визначали кращих юних художників, учнів художніх шкіл. І ось співорганізатор конкурсу, колекціонер Вадим Юрлов, починає оголошувати переможців. Одна за одною вручаються картини і дипломи, а з мольбертів спадають завіси, відкриваючи роботи переможців. Авторка цих маків здобула перше місце в своїй віковій групі. Була тема Крим. Нарисували Крим. Нашли картинку таку красиву, мені дуже подобалась, я її вирішила нарисувати. Виставка триватиме до 3 вересня, тож для шанувальників Криму подивитись ці картини – справжня насолода. А для маленьких художників почався відлік часу для підготовки до нового конкурсу. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.